Привіт, мене звати Антон, а то пакується Толік. Добрий день. І це проект Ukrainian.com автостопом від України до Шотландії. Зараз уже трошки видно, хоч встали ми раніше, то ми записуємо вітальне відео. Ми успішно поспали тут за парканом на заправці в таких колосях, прикольно. Ось, я вже спакував все, Толік ще складає свій спальник. Що ти думаєш про цей експірієнс, Толік? Це кльовий експірієнс, насправді. І я не знаю, я б з радістю можу ще його тут зробити. Коротше, ми з Толіком так зрозуміли, що це був той ритуал позбавлення цнотливості хічхайкера, коли далі вже пофіг, чи є тобі де ночувати, чи немає. І та, я зрозумів, що я тепер вже не зможу сказати водіям, що а що ж, якщо ви не злопали машину, де ви спите? Воно також не було. Ну да. Не було. Так от, ладно, пішли по швидкому на Прагу за стопом. І там все не було. Речі, ми заїхали в Прагу з далекобійником. Зараз він має підкатати на своїй маленькій машині і завезти нас в саме місто. Але насправді, ну, останні події були якісь вообще нереально кльові. Ми переночували в лісі, постійно сповзали, бо трошки по-дурному лягли на схилі. Але насправді виспались дуже класно на свіжому повітрі, хоча між обох сторін були дороги. І майже одразу нас підібрав цей далекобійник. Він дуже не хотів нас брати, казав, ні, ребят, тільки одного, тільки одного. Ну, ми його вмовили, що та ні, нормально, ніяких проблем не буде. Ми домовились до першої заправки. Так, домовились до першої заправки, але якось і перша, і друга. Ну, і я так тільки сидів собі ззаду, я закрився рюкзаками, щоб мене не видно навіть було. Тільки дивився заправку, ну проїди. Во, і тепер ми ось у Празі, він зараз покатає на легковій машині, завезе нас в місто. То насправді все вийшло дуже круто і скоро ми, мабуть, зустрінемось з Анджеєм і поговоримо про автостопи. Так що, ребята, давайте слідкуйте за нами. Це Ukrainian.com, ранок 27-го числа. Єха! Супер. Скажеш, цей чувак... Цей чувак просто повіз нас кататися по всьому старому місті Празі. Вау, я згадую цю Прагу. Схоже? Блін, чувак, вона реально красива. I love this city. I have been here like 2 years ago and I still get it. Так. Home sweet home. Сам? Okay. Yeah. Thank you very much. Thank you for the super ride. Have a nice day. Так, сказав бідняк. Ну так чувак прикольно спить на лавці. А що йому? Він в Празі. Щоб не поспати на лавці, я теж поспав на лавці. Все,
Sorry? Could you please tell where is the... Naporichi Street. Naporichi, you must go back. Right. The ghetto, the ghetto. The bravo. Correct? Yeah. Right. I guess. Yeah. And straight. Yeah. Straight. Yes. Yeah. Okay, thank you. Thanks. Уявляєш, як самим мешканцям Праги нелегко виходити в центр свого міста і кожну хвилину спинятись таким людям, як ми, пояснювати, де яка така-то вулиця. Ну, так. Ми приїхали сьогодні зранку в Прагу. Значить, десь з півгодини шукали вулицю на Порічі. Там на номері 8 мало бути інтернет-кафе, але ми припхались. Ні, чорта там. За ствердженням інтернету. Так, за ствердженням інтернету. Але реальність сказала, йдіть ви нафіг звідси, там якісь магазики зараз, кебаби продаються, яке таке. Так, це звучить абсурдно, але, блін, ми ходили, я не знаю скільки. Ну, з півгодини реально. Так що ми вирішили нищебродити в Макдональдс. Так. Я взяв чашечку кави, середнє еспресо, і тут мої улюблені великі довгі ложки такі. А мої улюблені розетки, я окупував уже дві. І заряджаю там акумулятор. Так, і навіть цю ложку я можу дістати Антонові по лобі, якщо треба. А ну давай, давай, давай. Ти дістанеш? Та давай, давай, давай. Бачите, Антоха сам напросився. Так що ми домовились з Онджеєм і маємо зустрітися сьогодні о 2-й годині, тобто години через 3-4. Власне, через 3,5 годин. Класно. Так, піду... давайте, слідкуйте далі. Піду зміню шкарпетки. Давай. Привіт з Праги. З вами проект Ukrainian.com. Я Толік, а це Антоха. І сьогодні ми... Блін, сьогодні для мене здійснилась, в принципі, найкласніша річ на цій подорожі. Ми зустрілися з авторами книги «Автостопом» Дані Паула, яка великою мірою надихнула нас Толіком на цю подорож. Так, то зараз ви можете бачити перед собою авторів цієї книги. Онджей Гейма і Штефан Рибар. Які написали «Автостопом до Непалу» чеською в 78-му році, яка потім була перекладена російською і яку випадково купив мій батько, і я її прочитав. Ось. Штефан тепер працює журналістом, а Онджей грає в рок-групі «Жвути пес», «Жовтий собака». І вони дуже класні люди в Чехії, вони згодились зустрітися з нами з Толіком і поговорити про те, як автостопилося в 20 років так давно і як це є сьогодні. Ну все. Кат! Я! Go for it! Я Ондрій Гейма, а це мій друг Степан Рибар. Да. И мы два пошли автостопом вместе из Праги в Непал. Мы написали книгу. Да. Переводчики сделали русский вержен. Да. А Антон и Толик почитали, нас нашли на интернету, потому что у них проект Ukrainian, такой видеоблог маленький. Так точно. Очень хороший, мы слышали, так же check it out. А я очень счастлив, что могу сказать и увидеть, что автостоп всегда жив. Thanks to you. Спасибо. Спасибо вам. Так. Коротше, щойно ми поговорили з Онже і Стефаном про автостоп. І знаєте, це просто якось не те, щоб прямо побачити себе в майбутньому, але ну, це якийсь просто погляд трошки вперед. То, що для нас є дійсністю, для них є вже досить далеким минулим. І просто той варіант розвитку, що насправді, ось таке друкування, котрим займаємось ми, просто, ну, як думає велика кількість соціум безполізняк жорсткий, насправді це дійсно великий крок до чогось серйозного, дорослого і правильного. І це якийсь правильний крок. То я скажу так, що
надалі я буду підтримувати з абсолютною впевненістю в тому, що ну, з нас вийде діло і що ми робимо правильну справу. І в цьому нема нічого поганого, якогось неправильного. Те, що тут, це насправді то, як це має бути. Бо. Перед вами інсталяція «Прага виснажує». Ходім тусить. Я ж сподіваюся, ти купив найдешевші півгодинні? Я ще не купив. Я тільки... По 24. Я тільки подивився, куди нам? Далеко. Ні, нам тут пересісти на червону вразу. І накачуємо. Класно, що й пересядем. А чи роки йдете? Так, чи роки? Сіди так, 24. 24. 24, добре. Тебе так, як нахід, треба поспіріти. Ну, бо так, сумно, нормально. Ага. Ага. Дінкові, дінкові. Ні, не встань, я їздив. Передай привіт з чеського метро. Добрий день, метро Чеська. Дивися, в Празі що, теж є такі затори в метро? Один з чотирьох піднімає. Як на мене, ідея смітників посеред платформи метро – це дуже класно. Там небагато де є? Ну, в Києві і в Мінську таких нема, це точно. Ну, і є в тебе була сміття, а що з ним зробити? Це у нас так бояться терористів, походу, да, що не ставлять ці смітники? Ну, тільки ми на етапі будемо жити, правда? Так, давай спробуємо до свого сюди, може, тобі? Тіч? А, це херня, ні, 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 ні. Вся не помістить, ні, ні, ні. Тіч, принеси твоє тарелку і закривай. Ні, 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 ну, шталфе так можна. Ну, і тіч все равно буде. Хорош. Що це так? Дисполосно буде. Дисполосно буде. Так, так. Тіч все равно буде, так що ми потім не вийшли. Антоха, скажи людям, що ти робиш, що я знімаю там. Да. Доброго вечора. З вами Антон і проєкт Ukrainian.com. І мене прибрали робити бутерброди з шинкою та сиром. Ось, власне, нарубати масло на кожну хлібину і це все розкласти. А відбувається це все в... Ти так шумиш тою тарілкою, що люди взагалі ніс не почують. Це все відбувається в студентському гуртожитку в Празі, де нас дуже люб'язно захостив Євген Мосєєв із Росії. Там, на жаль, я вам люди зараз не віддаю. Але я просто помахаю, так. Ну, а люди будуть знати, що ти здесь з нами. Все, ну, постав поки назад. Мов ти захопиш. Так. Відправляємо листівки із центральної пошти Праги. Що? Кажу людям, що відправляємо листівки із центральної пошти Праги. Наша.